Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 10. Я стою біля дзеркала у зеленій довгій сукні і фарбую повіки. Може, я все скасую? Ма, навіть не думай. Позаду мене в інвалідному візку сидить Каля. Вона усміхається. Ти півроку возилася зі мною. Маєш право на відпочинок. Але ж... Ніяких «але». Йди вже і до завтра не повертайся. Я червонію. Матьє запросив мене на вечерю. Пройшло майже півроку з моменту нашого останнього невдалого побачення, коли я втекла від нього додому до Калини. Не думала, що він коли-небудь захоче ще зі мною зустрітися. Та нещодавно Матьє зателефонував і сказав, що через проект переїздить до України на кілька місяців та запросив на побачення. Я вже збираюся виходити, як вхідні двері відчиняються. На порозі стоїть Остап. Він винувато дивиться на мене. В руках тримає шоколадку і квіти. Я повертаюся до Калини, щоб побачити, чи готова вона до цієї зустрічі. Натомість Каля швидко котить свій візок до кімнати і зачиняється зсередини. Я зітхаю. «Сьогодні день дружини?» – питаю, «що ти залишив коханку і приїхав сюди?» «Мамо, припини». Він проходить вперед і стукає у двері. «Калю, поговоримо. Я не хочу з тобою розмовляти». Остап розгублено розвертається і йде на кухню. Ставить квіти у вазу. «А чого ти чекав?» – заходжу слідом. «Ти кинув її. Таке просто квітами не виправити». Він опускає голову. «Я злякався», – тихо шепоче, «того, що вона більше ніколи не почне ворушити ногами, що назавжди залишиться овочем, і винний в цьому буду я, що муситиму дивитися на неї до смерті і знати, що це зробив я. А зараз чому прийшов? Скучаю за нею. Я зітхаю. Якщо кинеш її вдруге, Каля не переживе. Хоча я не впевнена, що вона взагалі зможе тебе пробачити навіть за перший раз». Він дивиться на мене поглядом побитої собаки. «Добре. Я зараз йду на побачення», він підіймає брову, але я ігнорую його реакцію. «Кілька годин мене не буде. Вона має вчасно поїсти та випити ліки». Йду на вихід. Ще раз кручуся перед дзеркалом. «Все в твоїх руках», – кажу і підбадьорливо усміхаюся. Після цього поспішаю вниз на своє побачення. Внизу на мене вже чекає Матьє. Він стоїть біля машини в довгому плащі, тримає в руках троянди, усміхається. Я беру букет і швидко сідаю в машину. На дворі холодно. Останні роки, коли жила сама з сином, я звикла проводити вільний час взимку за книжкою і чашкою чаю з чимось солодким. А тут побачення. «Ми в ресторан чи до тебе?» – питаю зі сміхом. Наша тенденція зустрічатися раз на півроку продовжується. «В ресторан. Вибач, я не оригінальний. Можемо поїхати, куди захочеш. Все нормально». Коли ми приїздимо і займаємо свій столик, нам приносять пляшку червоного вина. Матьє наповнює келихи. Я хочу випити за чарівну жінку, яка сидить тут разом зі мною. Я усміхаюся і відпиваю вина з келиха. Всі мої думки зайняті Калею. Як вони поговорили. Я переживаю за неї, за те, щоб вона не страждала, але й за сина також душа неспокійна. Матьє помічає мій настрій. «Ти сьогодні також тікатимеш з побачення?» «Якщо чесно, то не знаю. Сподіваюся, що ні», – осушую келих. За довгі роки з Остапом і зараз, коли сиджу з Калиною, я остаточно відвикла від чоловіків і побачень. Помічаю, що Матьє якось задумливо дивиться на мене. «Віро, поїдеш зі мною до Парижу?» «Навіщо?» – дивуюся. «А навіщо люди заводять стосунки? Ми одружимося, будемо жити разом у Парижі, їздити на відпочинок, гуляти, вечеряти кожен вечір вдвох. Матьє, ти ж знаєш, що в тебе Калина? Тоді візьми її з собою. У мене великий будинок, міста всім вистачить». Я задумуюся.
У 17 я дуже хотіла заміж, та після зради Кирила за вже майже 33 роки такого бажання більше не виникало. Мені було добре з сином, а тепер добре з Калиною. «Ти мене любиш?» – питаю, і це звучить дивно навіть мені. «Так», – зам'явся Матьє. «Прямо любиш?» – перепитую. «Ну, нам же не по 20, щоб у пристрасть гратися і зізнаватися в коханні. Ми дві дорослі людини, яким добре разом, то чому б нам не з'їхатися?» Я не можу знайти відповіді, чому ні, але точно знаю, що на такі умови не згодна. Встаю з-за столу. «Віро, не треба, не роби цього», – каже Матьє, та я його перебиваю. «Нам краще не зустрічатися більше. У мене нелегке життя. Я думаю, ти це помітив. І мені б самій з ним розібратися, перш ніж ще когось вплутувати». Я встаю з-за столу і, як у поганій мелодрамі, кидаю чоловіка самого і йду на вихід. На таксі повертаюся додому. Минулого разу я провела на побаченні кілька годин. Зараз не пройшло навіть години. Відкриваю ключем двері. Тихенько заходжу всередину. Боюся порушити важливу розмову в житті моїх дітей. Озираюся і бачу сина, що сидить на підлозі під дверима кімнати Калі. Не пускає, Остап хитає головою. Я втомлено зітхаю. Цього слідувало очікувати. «Борщ будеш?» – питаю і йду на кухню. Остап підіймається і йде за мною. Я ставлю на стіл 2 тарілки, дивлюся на сина. Помічаю, що він схуд, що на обличчі з'явилася борода. «Що, коханка не годує?» «Мам». Добре, мовчу. Заглядаю в такі рідні сумні очі. Відчуваю його тугу. Знаю, що за кожну з нас він би життя віддав, просто оступився. «Вона тебе не пробачить». «Пробачить», – вперто каже і стискає губи. Я заслужу її довіру знову. Після вечері він залишається вдома. Я стукаю до Калі. «Доцю, ліки треба пити». Вона відчиняє, і в цей момент Остап відразу ж заходить до кімнати. «Не заходь, я не хочу, щоб ти тут був». «Нічого не поробиш, це моя кімната». На очах моєї дівчинки виступають сльози. Мені її шкода. Хочеться обійняти і від усього захистити, але й за сина душа болить. Вирішую не втручатися. Даю їй ліки і підходжу, щоб допомогти лягти у ліжко, та Остап відсторонює мене. Не дивлячись на Калині протести, бере її на руки і вкладає у постіль. «Мені залишитися з тобою?» – питаю. Вона киває головою. «Ти ночуєш у моїй кімнаті», – кажу тоном, який не допускає заперечень. Закриваю за Остапом двері і лягаю поруч з дівчиною на ліжко. Вона повертається до мене. «Якщо я ніколи його не пробачу, ти мене виженеш?» Вона звертається до мене на «ти». «Ні, ти тепер моя дочка до віку», – кажу й усміхаюся. Коли Остап був малим, я завжди хотіла другу дитину, дівчинку. Ось Бог і дав мені тебе. Вона бере мою руку і цілує. «Перестань, дитино, нумо спати». Я вимикаю світло і намагаюся заснути, та не можу. Спокою не дають тривожні думки. Завтра має прийти Михайло Петрович. За останні півроку прогресу майже немає. Нижня частина тіла залишається нерухомою. Що, як він скаже, що це назавжди? Я чую дихання Калини. Відчуваю, що вона також не спить, що її гризуть ті самі думки. Такий вирок я витримаю. Буду слідкувати за нею, хоч і до кінця своїх днів. Та чи прийме це Каля? Чи захоче такого життя? Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 11. Коли я прокидаюся, Калі поруч немає. Я різко вскакую і вибігаю з кімнати. Звуки води, що лється, доносяться з ванної кімнати. Поспішаю туди. Дивлюся здивовано на те, як мій син миє Калину, попередньо посадивши її у ванну. Вона дивиться перелякано і водночас розсержено, але мовчить. «Що тут відбувається?» «А ти не бачиш?» – каже син. «Миємося. Має ж лікар прийти».
Я приховую посмішку, яка вже готова з'явитися на моєму обличчі. Я вам насиплю поїсти, кажу й прямую на кухню. Через 5 хвилин син виносить Калю на руках, всаджує на стільчик за столом. Я буду сам мити, годувати і давати ліки Калі зранку і ввечері. Ти – лише коли я на роботі. А мене ти спитав? Сердиться дівчина. Я хочу, щоб це робила мама. Він ігнорує її слова. Підсовує тарілку, дає ложку, стелить на коліна серветку. Моє серце стискається. Це ж добре, вмовляю я себе. Хоч би тільки, потім він знову її не покинув, не зрадив. Михайло Петрович прийшов невдовзі після сніданку. Уважно її оглянув. Перевірив, як рухаються руки, шия, голова. Обстежив зіниці за допомогою ліхтарика. Він усміхнувся Калині і вийшов з кімнати. Я поспішила за ним. «Лікарю, почекайте», – кажу, запихавшись. «Скажіть, чому немає прогресу? Вона буде ходити?» Він дивиться на мене, і в його очах я бачу відповідь. По спині проходить холод. Невже правда така жорстока? Схоже на те, що жива вода вже зробила свій максимум для дівчини, оголошує невтішний вирок. Подальший прогрес дуже маловірогідний. Вам треба змиритися і навчитися жити з цим. Він бачить сльози в моїх очах і продовжує. Спробуйте молитви. Можливо, Бог вам допоможе. Скажіть, ви казали, що ця вода з Тибету. Чи є там лікарі, які можуть допомогти Калині? Він замислюється. Є одна людина, яка може поставити її на ноги. Але ж це треба їхати туди, шукати цілителя, лікуватися мінімум 3 тижні. На все це потрібні час і гроші. Скільки грошей? Кажу, а всередині все опускається. Кілька тисяч доларів. Можливо, навіть кілька десятків тисяч доларів. Лікар подивиться вас безкоштовно. Та квитки на літак, оплата житла, їжа, терапія. Все це може багато потягнути. Якщо надумаєте, телефонуйте. Я за вас домовлюся і все розкажу. Та знову ж, ніяких гарантій немає. Я хитаю головою. Розумію, що таких грошей в мене немає. Коли лікар йде, я нічого не кажу Калині, щоб зайвий раз не турбувати. Не хочу, щоб вона сумувала. Та ввечері все розповідаю синові. В мене є гроші, раптом каже він. Я відкладав на авто. А я думала, що все на коханку витратив, знову не стримуюся я. Він дивиться на мене з-під лоба. Не було в мене ніякої коханки. Я у колеги весь цей час жив. А жінка, що тебе підвозила? То сестра колеги. Я їй подобаюся, але між нами нічого не було. Я бачу краєм ока, як зачинилися двері до кімнати Калини. Вона все чула. Радію з того. Тепер, можливо, у їхнього шлюбу є майбутнє. «Ма, мені соромно», – каже Остап і дивиться мені в очі. У своїй практиці я бачив такі випадки. В більшості люди з такими травмами не виживали. Або якщо й виживали, то назавжди залишалися інвалідами. Я був впевнений, що так буде з Калиною. Злякався, що це я в усьому винен, що вона дивитиметься на мене до кінця своїх днів з докором, буде звинувачувати. Мені стало страшно. Сльози виступають в мене на очах. Ці півроку він мучив себе. В нього життя теж було не солодке. І те, що він зробив, назавжди тягнутиметься шлейфом у їхніх стосунках. Мучитиме обох. Це життя, синку. Кажу й торкаюся його руки. Ніхто не знає, як ми вчинимо в тій чи іншій ситуації. Кожна людина має право на помилку. Та ти ж розумієш, що лікування в Тибеті може нічого не дати. Що тоді? Ти знову втечеш? Він хитає головою. Ні, мам. Калина – моя дружина. Цього разу я буду з нею до кінця. Після вечері ми розходимося по кімнатах. Остап йде до дружини, а я прямую до себе, втомлена, стривожена, налякана тим, що, якщо варіант, запропонований Михайлом Петровичем, не спрацює, інших можливостей немає, і грошей більше не буде, тоді доведеться змиритися і просто жити далі. Вранці я телефоную цілителю. «Михайло Петровичу, ми готові їхати до Тибету. Допоможете нам?»
«Я за все домовлюся, не переживайте», – завіряє чоловік. «Пакуйте валізи. Є одна екскурсійна група туристів, які їдуть туди наступного місяця. Я попрошу їх взяти вас з собою і оформити вам візу до Китаю та дозволи на відвідування відкритих і закритих зон в Тибеті. Екскурсія триватиме 21 день. Гід підкаже вам, де знайти лікаря». Я зітхаю з полегшенням. Прощаюся з чоловіком і біжу в кімнату до Калини. Ми їдемо до Тибету. Каля ошелешено дивиться на мене, а я міцніше пригортаю її до грудей. «Можливо, ти ходитимеш», – син усміхається. «Значить, я пишу заяву на відпустку». «Ти теж їдеш?» – дивується Калина. «А вже ж, я твій чоловік. Забула?» Він цілує її у щоку, а вона відхиляється, наче їй неприємно. Однак я бачу радість і надію, які вона сумлінно ховає в глибині своїх карих очей. Пройшов місяць. Ми сидимо в залі очікування в аеропорту поруч з туристичною групою. Я дивлюся на Калю і думаю, що буде, якщо це не спрацює. Я бачу її щасливі оченята. Може, було краще не їхати і залишити все як є? Від роздумів мене відриває вібрування телефону. Я підіймаю брови від здивування. Це Матьє. «Привіт, красуня», – лунає у слухавці. «Не дивлячись на те, що ти підло кинула мене в ресторані, хочу розповісти тобі новину. Я залишаюся в Україні ще не півроку. Можемо побачитися? Привіт. А я зараз лечу до Тибету. Навіщо?» – лунає здивовано. «Лікувати Калю. Ти знаєш, що ти найкраща у світі мама? Шкода, що ми не зустрілися з тобою років 20 тому. Зараз би мали своїх кількох діток, красивих, як ти, та розумних, як я. Я про себе думаю, що взагалі-то я і красива, і розумна, та й діти в мене вже є, але мовчу». «Ти не проти, якщо я дзвонитиму?» – питає він мене. «Цікаво, як все проходитиме». «Я тільки за. Вибач, мені пора. Чекатиму на дзвінок». Кажу й кладу слухавку, бо оголосили наш рейс. Ми поспішаємо до літака. Остап везе у візку Калю, а я йду поруч з ними. Я не знаю, як воно буде, але в цей момент відчуваю, що як би не склалося, ми впораємося і будемо боротися разом, бо ми сім'я. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 12. На виході з аеропорту нас зустрічає гід. «Дмитро Головко», – каже він своє ім'я і простягає кожному з нас руку. «Віра, а це мій син Остап і невістка Калина. Ми сідаємо в таксі і їдемо до готелю. Група зараз після літака відпочиває. Завтра буде поїзд до Тибету». «Ми поїдемо поїздом?» – дивуюся. «Це дешевше, ніж літаком, і зручніше. Я розумію, що він має на увазі Калину, яка легше почуватиметься в наземному транспорті. Виходить, що через нас група вирішила змінити спосіб пересування. В готелі гід ні на мить не відходить від нас. Допомагає заповнити реєстраційну анкету, бо ж вона є лише у 2 варіантах – китайською й англійською. Обидві мови я не знаю. Нарешті ми опиняємося у своєму номері. Остап відразу підіймає з візка Калину і перекладає її на постіль. Масажує їй плечі, руки, спину і навіть ноги, хоч вона їх не відчуває. Я залишаю дітей наодинці, не хочу заважати. Йду в іншу кімнату і лягаю на своє ліжко. Розмірковую над тим, що менш як рік тому була ладна вбити цю дівчину, придушити власними руками. А зараз от везу її в Тибет на лікування. Ще думаю про те, що втомилася за цей час, як собака. Раніше в мене не було чоловіка. Проте я почувалася жінкою, носила гарні сукні, відвідувала культурні заходи, слідкувала за фігурою, вчасно фарбувала волосся, ходила до косметолога і читала книжки. Я була розумною, красивою. Найбільше на світі я переживала, що втрачу сина. Зараз я просто загнана, втомлена коняка, якій плювати як на свою зовнішність, так і на все інше.
Якщо калина вилікується і пробачить Остапові, я буду щаслива, щоб вони з'їхали від мене і дали мені спокій, хоч ненадовго. І від цих думок посміхаюся. Сама випхаю їх за двері. Та й взагалі, чого з мамою сидіти? Треба жити, пізнавати світ, подорожувати. Так розмірковуючи, я провалююся в тяжкий сон без сновидінь. Вранці мене будить син. Каже, що в нас година на сніданок і збори, а після цього вся група їде до вокзалу, куди краще прибути раніше за час відправлення. Я киваю і біжу до ванної кімнати. Вмиваюся холодною водою. Намагаюся заспокоїтися і позбутися тремтіння рук. Якщо я так реагую, то уявляю, як там Каля. Розв'язка нашої історії наближається, і поки що ніхто з нас не знає, чим все закінчиться. Я повертаюся в пустий номер. Остап вже повіз Калю на сніданок. Швидко збираю речі, перевдягаюся і поспішаю за ними. Через годину ми сідаємо у таксі і мчимо до вокзалу. Ще якийсь час наші документи і дозволи на переміщення по Тибету перевіряють біля поїзда. Нарешті пропускають. Я дивлюся на дітей. Остап збентежений. Він намагається поводитися правильно, як чоловік, підбадьорювати Калину, вирішувати за неї питання, бути опорою. От тільки я зараз усвідомлюю, що ніколи не давала йому бути чоловіком, лише сином. От він і не знає, як це. Що як це моя провина, що він кинув Калину у скрутний час? Що як я не навчила його бути сильним, вірним, бути чоловіком? Заходимо в купе. Одне місце залишається пустим. Ми з Калиною лягаємо внизу, а Остап лізе нагору. Якась жінка приносить нам на підпис папірці, де ми підтверджуємо, що не помремо на висоті 3000 метрів. А якщо помремо, то це наша відповідальність. Якщо після всього того, що нам вже довелося і ще доводиться проходити, ми помремо від висоти, то це буде найдивніша іронія долі, яка тільки може бути. Попереду 21 година подорожі, часу повно. Я відразу дістаю 2 книжки – для себе і для Калини. Остап встає, щоб прогулятися поїздом і подивитися, як тут у них все влаштовано. Я заглиблююся у читання, а аж чую, що Калина звертається до мене. «Мамо, а дуже дорогі квитки до Китаю». Я дивлюся на неї і не розумію, до чого вона веде. Аж тут здогадуюся. Не дорожче твого здоров'я. Калю, він твій чоловік. Все нормально. Її щоки спалахують рум'янцем. До купе заходить Остап. З білих людей лише наша група. Поїзд забитий китайцями. Видно, що він радіє цій новині. Він ще малий хлопчик, який недостатньо подорожував і не бачив світ. Там є вагон-ресторан. Може, сходимо поїсти? Каля махає головою. Я не голодна. Йдіть без мене. Я розумію, чому дівчина соромиться. Багато разів помічала, як вона болюче реагує на те, що всі на неї дивляться. Їй не подобається привертати увагу до своєї хвороби, витримувати співчутливі погляди. І я її розумію. Остапе, замов мені з Калиною їжу в купе. Поясни, що нам так зручніше. Він йде. А я розмірковую над тим, що весь цей час думала, як важко мені, і ніколи не задумувалася, як це неприємно і, мабуть, відчайдушно страшно бути на місці Калини, коли абсолютно нічого в твоєму житті не залежить від тебе, навіть чи поїси ти сьогодні, що вдягнеш, де будеш, коли ляжеш спати. Елементарні базові речі, які дають відчуття стабільності і безпеки. Яка ж вона в мене смілива, ні разу за ці півроку не жалілася і не нарікала. Через півгодини Остап повернувся з тацею, наповненою їжею. Багато рису і зелені, якісь шоколадки з китайськими назвами і солодкі напої, а ще зелений чай. Це все, що було? У вагоні-ресторані так. Є ще вагон, де люди співають в караоке. Там меню розширене. Напоїв більше, але вони з собою їжу не дають. Ми мовчки їмо, кожен занурений у свої думки. Поївши, лягаю назад на своє місце і беруся за книгу. Це легка романтична історія про шахрайку, яка обкручує багатих чоловіків, а потім розлучається, щоб отримати їхні гроші. Я мимоволі зиркаю на Калину. Колись я і про неї так думала.
Підіймаю очі і бачу мого сина, який лежить на верхній полиці з краю і очей не зводить з дружини. Я молюся, щоб вона його пробачила. Та якби чоловік так вчинив зі мною, чи змогла б я про це забути? Своєму я зраду не подарувала і розлучилася з ним. Так розмірковуючи, я непомітно для себе заснула і прокинулася вже ввечері. Сіла й поглянула у вікно, за яким простягалася долина, вкрита снігом. Це щось новеньке. Мабуть, ми вже високо підійнялися, раз сніг випав. У підтвердження цим здогадкам я відчуваю легкий шум у вухах, тиск трохи підійнявся. Озираюся, діти сплять. Знову дивлюся у вікно, спостерігаю за горами. Вони дають відчуття спокою і затишку. Кажуть, що гори – це місце, де живуть боги, місце, де вони танцюють. Кажуть, що добре попросити у цих гір щось так, щоб самі боги на вершині почули, то вони здійснять це бажання. Я закриваю очі і тихо прошу: будь ласка, дайте здоров'я моїй дитині. Будь ласка, вилікуйте її. Відкриваю очі і пильно вглядаюся вдалечінь. Сподіваюся, що вони мене почули. Я лягаю назад на своє місце і знову закриваю очі. Я не маю сили чекати до завтра, тому краще якомога раніше заснути і прокинутися вже в Тибеті. Розділ 13. Прокидаюся я від того, що мене будить син. «Ма, вставай, треба виходити, нас група чекає». «Приїхали?» «Так, вже в Лхасі». Я відчуваю збудження впереміжку з надією, цікавістю і страхом. Вскакую, збираю речі. Остап бере Калину на руки і виносить з вагона. Я тягну позаду візок. Ми сходимо з поїзда і поспішаємо до групи, яка вже чекає на нас. «Нам треба знайти нашого тібетського гіда», – каже Дмитро. «Без нього нас не випустять з вокзалу». «Народ, послухайте, тут треба бути обережними та дисциплінованими. Всюди озброєні солдати, тож нікого не чіпайте, про Далай-лам і політику не розмовляйте. Тибет був взятий під контроль Китаю ще в 50-му році, але тут досі суворі порядки. Тримайтеся мене, і все буде нормально». Люди перезираються між собою і кивають у знак згоди. Хвилин 10 ми просто тиняємося вокзалом, аж поки до нас не підходить жінка, яка виявляється нашим гідом. Я зітхаю з полегшенням. Для нас орендовано автобус, яким ми маємо групою їздити по всіх екскурсіях. Біля нього також стоять солдати. Ми заходимо всередину і нас везуть до готелю, щоб ми могли прийняти душ і поснідати. Я дивлюся на змарніле личко Калини, яка сидить на руках в Остапа. Наше лікування ще не почалося, а ми вже стомилися. Коли ми приїхали до готелю, я відразу підходжу до гіда. «Дмитро, підкажіть, де нам знайти цілителя? Михайло Петрович казав, що ви нам допоможете». Він задумується. «Є тут один чоловік. Мабуть, його Михайло мав на увазі. Він працює при палаці Патала, знається на травах добре і займається енергопрактиками. В нас завтра екскурсія до літньої резиденції Далай-лам Норбулінка і до Патали. Група піде оглядати палац, а я проведу вас до нього». Я радісно киваю і повертаюся до дітей. Ми поспішаємо до свого номера, щоб прийняти душ, а через годину спускаємося на обід до столової. Я накладаю повну тарілку з їжею. Як і очікувалося, більшість раціону складає варений рис та тушковані овочі. Додатково беру круасан і каву. Вперше за останні кілька місяців відчуваю сильний голод, такий, що, здається, слона здатна з'їсти. За обідом помічаю, що Калина більше не відвертається від Остапа. Коли він їй щось запитує, вона спокійно відповідає. Це ще мало схоже на розмову закоханих, але й напруги більше не відчувається. Після обіду до нас підходить Дмитро і пропонує разом з групою прогулятися містом.
Погано почуваюся, вказую на голову. Для мене ця подорож виснажлива, тож, якщо ви не проти, активні прогулянки я почну з вами вже завтра. А от мої діти, показую на Остапа з Калиною, які нажахано дивляться на мене, думаю, з радістю підуть з вами. Я виходжу зі столової й усміхаюся. Хай додатково побудуть разом, погуляють. Остап поносить Калю на руках. Це має їх зблизити. Йду до номера. Бачу в телеграмі дзвінок. Відповідаю на нього. «Привіт, красуня», – каже Матьє. «Ти вже на місці?» «Так», – я втомлено посміхаюся. «Зараз в Лхасі. Ще не почали лікування? Завтра будемо шукати лікаря. А коли додому?» «Через 21 день». Кажу, і посмішка сповзає з мого обличчя, бо тільки зараз усвідомлюю, як це довго. «Не хвилюйся», – підбадьорює француз. «Зате повернетеся кожен на своїх двох». Дай Боже. Після розмови з Матьє я засинаю мертвим сном на ліжку. Коли прокидаюся, на вулиці вже світає. Сонячні промені слабо освітлюють приміщення. Я вскакую на ноги і біжу до сусідньої кімнати. Калина й Остап сплять. Звертаю увагу на те, що мій син міцно притискає до себе дружину. Вони виглядають звичайною закоханою парою. Ніколи не здогадаєшся, скільки всього їм довелося пережити. Йду до ванної кімнати і умиваюся холодною водою. Дивлюся на своє відображення. Ти зможеш. Чуєш? Ти вилікуєш цю дівчинку, і цей кошмар нарешті закінчиться. Після сніданку і ранкових зборів ми сідаємо в автобус і нарешті вирушаємо. Всюди нас супроводжує наш тібетський гід. Як нам пояснив Дмитро, без тібетського гіда пересуватися містом небезпечно. Будуть проблеми з поліцією і, можливо, навіть негайна депортація. Мене це дивує. Що ж тут в Тибеті такого є, що це так суворо охороняється? По графіку спочатку ми відвідаємо літню резиденцію Далай-лам Норбулінку. Патала має бути останнім місцем нашої сьогоднішньої екскурсії. Тож я приготувалася довго чекати і нудьгувати в автобусі. Проте, як тільки ми прибули, Калина відразу попросила: «Знеси мене вниз, я хочу побачити цей палац». Я здивувалася. За останній час це вперше, коли вона попросила допомоги в Остапа. Ми вийшли з автобуса і разом з групою та гідом попрямували до палацу. Більшість того, що ви бачите, це сучасне та відновлене, бо ж палац було зруйновано. Я розчаровано зітхаю, торкаюся обережно до стін пальцем. Значить, китайці просто збудували палац заново і тепер заробляють на цьому, беруть гроші за відвідини. Молодці, що тут скажеш? Калина не така прискіплива, як я. Вона радісно крутить головою і просить Остапа підвести її ближче. Я вирішила, що вже достатньо надивилася на стіни й золото, та вийшла у двір. Всюди розставлені жовті й червоні квіти у горщичках. Щоправда, я не знаю які, але пахнуть вони приємно. Місцями тут споруджені цілі клумби з таких горщиків. Сідаю на траву, дивлюся на небо. Ви не хвилюйтеся, Тензін Ламо багато кого на ноги поставив, лунає над моїм вухом. Я підіймаю голову і бачу Дмитра. Вибачте, що вліз у ваші думки. Нічого, сідайте. Я ці екскурсії проводжу вже понад 10 років. Він сідає поруч на траві. І кожного разу в групі їде хтось з важкою хворобою, іноді кілька людей. Їдуть навіть хворі на рак. Виліковуються. Всі виліковуються, впевнено каже. Від його слів стає легше. Тут вірять, що якщо дається хвороба, то не просто так. Людина має щось зрозуміти, пережити, пройти. Однак, як тільки вона стає на вірний шлях, хвороба назавжди йде. Не думаю, що ця дівчинка встигла зійти зі шляху. Це скоріше я чинила неправильно. То, може, це вам треба щось усвідомити? Раптом питає. І тоді хвороба піде. Я дивлюся на нього і мені хочеться розплакатися. Невже може бути така несправедливість, коли за мої помилки скалічено іншу людину, дитину, можна сказати? На все воля самі знаєте кого, каже він, показуючи пальцем вгору, а потім встає і йде до групи. Я залишаюся сидіти і дивитися в небо.
Мені здається, що я вже все усвідомила, і мій син також. Чому ж ти не вилікуєш її, Боже? Після того, як група людей вийшли з Норбулінки і пообідали тим, що взяли з собою у готелі, автобус попрямував у сторону Патали. Я бачу, що Калина помітно напружилася. Вона нервово крутить головою і кусає губу. «Все буде добре», – беру її за руку. «Ти обов'язково будеш ходити». Вона вдячно дивиться на мене, але мовчить. Коли ми нарешті під'їхали до палацу, моє внутрішнє напруження зросло до межі. Я не можу дочекатися зустрічі з лікарем. Нарешті, коли група йде разом з гідом оглядати червоний і білий палаци, з яких складається Патала, Дмитро веде нас до окремого входу. Він має бути тут, каже і пропускає мене вперед. Ми заходимо у напівтемне приміщення, більше схоже на комору, з одним невеликим вікном під стелею. Я озираюся і кліпаю. Потім помічаю маленького сухорлявого чоловіка, який сидить у кутку на стільці. Його жваві очі уважно нас оглядають. Дмитро робить крок вперед і щось говорить чоловікові на незрозумілій мені мові. Маю надію, що він пояснює нашу ситуацію. Потім повертається до нас. «Це Тензін Ламо, привітайтеся». Я схиляю голову і тихо кажу: «Вітаю, Тензін Ламо. Допоможи нам, будь ласка. Нам більше нікуди йти. Ти – наша остання надія». Я впевнена, що він нічого не зрозумів, однак дивиться на нас пильним поглядом, вивчає обличчя і мовчить. Мені здається, що щось не так, бо чого він нічого не говорить? Серце стискається від тривоги. Нарешті чоловік киває, і я полегшено зітхаю. «Тензін Ламо візьметься за ваш випадок», – каже Дмитро, хоча я й так уже все зрозуміла. «Дякую», – шепочу я самими губами. Моє обличчя залите слізьми. Тепер все має бути добре. Я знаю, що тепер надія є. Він показує пальцем підвести Калину до нього. Остап штовхає візок ближче. Тоді чоловік нахиляється до Калі, простягає руки вперед і водить ними над її головою, а потім над ногами. Калина кривиться так, наче їй боляче, але терпить. Врешті чоловік встає і йде з кімнати, а через кілька хвилин вертається з сумкою, наповненою травами, і щось говорить до нашого гіда. Дмитро повертається до мене і каже: «Тензін Ламо хоче, щоб увесь час перебування в Тибеті ви пили чай, який він вам дає. Ви маєте його пити разом з Калиною, як її матір». Я дивуюся, але мовчу. Я буду пити що завгодно, якщо це допоможе. Раз на тиждень привозитимете її сюди, на огляд. Я киваю. Після цього Тензін Ламо кланяється і йде з кімнати. «Це все цього разу», – каже Дмитро. «Далі ви самі лікуєтесь чаєм і приїздите через тиждень». Ми виходимо на двір і чекаємо на групу. Я почуваюся дивно. Не впевнена, що кілька рухів руками над головою Калини і трав'яні чаї можуть нам допомогти. Проте альтернативи все одно немає. Я помічаю, що Каля також розчарована, проте вирішую її підбадьорити. Я впевнена, що це допоможе, кажу і цілую її у маківку. «Тепер у нас є ліки, які поставлять тебе на ноги». Вона усміхається у відповідь, і мені від серця відлягає. Поки ця дитина може усміхатися, все буде добре, і ми з усім упораємося. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 14. Пройшло 2 тижні. Кожного дня я заварюю для Калини чай з трав, що дав Тензін Ламо. Вже двічі ми возили її до нього. Зазвичай він оглядає її ноги, а потім водить над ними руками. Каля кривиться. Минулого разу навіть плакала. «Він же нічого тобі не робить. Чого плачеш?» – питаю після того, як ми вийшли від нього. «Боляче», – каже вона схлипуючи, наче кістки хтось ламає. Хай там як. Ходити вона поки не почала, навіть пальцями на ногах не ворушить. Хоча Тензін Ламо після кожного огляду задоволено усміхається і потирає руки. Сьогодні також маємо їхати до нього, а завтра додому. На серці камінь.
бо, судячи з усього, лікування не дало результатів. Остап і Калина теж понурі. «Ви не переживайте», – каже мені Дмитро, коли ми їдемо в автобусі. Лікування часто діє, коли людина повертається додому. Процеси вже запущені. Мені хочеться йому вірити. Проте вже майже 9 місяців ми боремося з хворобами Калі. І іноді не вистачає сил. Я бачу сумне личко невістки і напружуюся. Збираю всі сили, щоб посміхатися їй у відповідь і показувати, що все буде добре. Коли зупиняємося біля Патали, група виходить з автобуса. Остап бере на руки Калину і несе прямісінько до цілителя в кімнату. Я повільно волочуся слідом і тягну візок. Ми заходимо всередину. Остап садить Калину на стілець. Я бачу широку посмішку Тензін Ламо. Він проводить свій звичайний ритуал, під час якого Каля криком кричить. Чоловік же задоволено потирає руки. Потім щось говорить Дмитру. Він каже, що ви вилікувались, і щоб більше не приходили, бо у вас вже все добре. І ще треба 1 місяць пити чай, як і раніше. Мені здається, що цей старий з'їхав з глузду або просто знущається наді мною. Дмитро передає мені чергову сумку з травами. Я беру, але не знаю навіщо. Надія вмерла. Ми виходимо від лікаря і йдемо до автобуса. Мовчки дожидаємося групи всередині. Мені страшно поглянути на Калину, і ще страшніше на сина. Однак я все ж підіймаю очі. На диво, Остап сидить абсолютно спокійний. Він тримає руку Калини і дивиться у вікно. Коли ми прибуваємо до готелю, діти йдуть їсти, а я відразу йду спати. Мої надії розбилися вщент об скелю життя. Наступний день починається зі зборів і сніданку. Після цього нас автобусом відвозять до вокзалу, а через 21 годину дороги в поїзді ми їдемо до аеропорту. На нас чекає той самий шлях, який ми вже долали, тільки цього разу без очікування на чудо. Мій телефон постійно вібрує. Це Матьє. Проте я не хочу з ним спілкуватися. Не зараз. Не тоді, коли мені здається, що життя розбилося на 1000 уламків. Спокою не дають думки. Що буде далі? Я до віку слідкуватиму за Калиною? Вона залишиться інвалідом, а мій син? Він знову її кине, чи цього разу витримає? І якщо витримає, то все життя буде нещасним? А Калина? Якщо зі мною щось станеться, то що буде з нею? Коли ми заходимо в літак, я востаннє дивлюся на місто, на захід сонця. Як символічно, бо прилітали ми сюди, на сході. Пройшло 2 місяці. Як я й боялася, лікування не допомогло. Калина так і не рухає ногами. Проте я вже змирилася, припинила мучитися питаннями, чому я, чому вона, чому ми. Я продовжую працювати віддалено. Взяла додаткові години ще однією дівчинкою. Хочу назбирати гроші і зробити Калі подарунок. Скоро її день народження. Остап, як і раніше, оперує. Кожного вечора приходить додому, миє і годує Калину. І постійно запевняє, що йому ніхто крім нас не потрібен, і він нікуди більше не подінеться. Я сиджу над домашнім завданням своєї учениці на кухні, як раптом чую якийсь гуркіт у кімнаті Калини. Ніби щось обвалилося. Я вскакую на ноги і біжу до неї. Відкриваю двері і не можу повірити своїм очам. Калина стоїть на ногах, тримаючись однією рукою за дверцята шафи, а іншою за полицю, з якої вона звалила речі на підлогу. «Мамо, я хотіла книгу дістати», – шепоче вона. «Я можу стояти». Моє серце зараз вистрибне з грудей. Я підскакую до неї, обіймаю і допомагаю сісти назад у крісло. Обціловую її обличчя. В цей момент мій телефон вібрує. «Матьє!» – кричу я в слухавку, не чекаючи на його привітання. «Калина тепер може ходити!» Чую у відповідь тихий сміх. «Значить, тепер ти можеш подумати нарешті про себе. Ми одружимось і поїдемо жити до Франції». Я мовчу і дивлюся на щасливе личко моєї дівчинки. Неважливо, що там буде. Просто все буде тепер добре.